Вулицю Комунарів від перехрестя з Леніна до перехрестя з Чубаря можуть закрити для автомобільного проїзду. Про це сьогодні говорили на апаратній нараді. Серед головних причин занепокоєння – руйнування плитки. Брусчатка вилітає, великі фури йдуть. На той неділі вилітають, я їду, і впереді фура ходить. Вилітають кирпичі, та брусчатка вилітає десь на 5-6 метрів ззаду. Любая машина і любой ребенок травмируется, естественно, это будет плачевный результат. Подготовка в зиму, она находится, конечно, в плачевном состоянии. Тепер чиновники міркуватимуть, що робити. Адже, за словами міського голови Нелі Штепи, перекрити проїжджу частину – то найпростіший варіант. Жителі просять, щоб ми перекрили цю вулицю, зробили її пішохідною. Однозначно, этот вопрос еще будем рассматривать. Перекрыть улицу Коммунаров, значит, все грузовые машины пойдут через центр города. Сегодня нужно дать какую-то альтернативную улицу. Будем сегодня думать. До криминалу в муниципалитете бідкаються. Крадіжки пластикових кришок та секцій гумових полісменів почастішали. З цього приводу звернулися до міліції і вже міркують про встановлення систем зовнішнього відеоспостереження. До теми провалля по провулку Комсомольському ділянка ґрунту, що осів довкола поворотного колодязя, збільшується. В мерії запевняють, ситуація під контролем. Ми пригласили підрядчика, який обслідував, і ніяких нарушень, нічого не було определено. Земля буде просідати по-любому. Ми сьогодні будемо її постійно формувати, щоб вона не була, не присідала, там, додавати землю. Але те, що ніяких відклонень від норм, нічого немає. І до проблеми благоустрою. За словами головної комунальниці Слов'янська Тетяни Малій, на цьому тижні в місті встановлять 20 новеньких контейнерів для збирання твердих побутових відходів.